Що знає громадськість про впровадження судової реформи? Це питання спробували глибше дослідити представники Рівненської обласної організації «Комітет виборців України». Для цього провели фокус-групові дослідження у 14 областях України. Свою обізнаність демонстрували регіональні лідери громадської думки. У дослідженні підняли 4 важливі, на думку експертів, теми – це прозорість, фінансування, контроль за діяльністю судової системи, запобігання корупції. Зокрема, під час опитування більшість вважає, що підвищення заробітної плати – зможе зменшити такі ризики. В контексті того, наприклад, як люди оцінюють, наприклад, чи призведе до зміни, наприклад, там ситуації, підвищення заробітної плати, ви можете побачити, що, наприклад, більше 70% все ж таки вважають, що достатня мотивація, достатнє забезпечення суддів, воно буде прямо впливати на зменшення, відповідно, цих негативних проявів. Загалом більшість осіб, які були залучені до фокус-груп, зазначають, що судова реформа є однією з найменш відомих для українського суспільства. Як правило, люди розуміють судову реформу у дуже вузькому розумінні. Не створений антикорупційний суд – це вся реформа. Я хочу сказати, що судова реформа передбачає набагато більший спектр змін, які повинна мати держава. У нас же парадоксальна ситуація. Ми створили багато нових органів, які борються з злочинністю. Разом з тим, у нас в Україні ліквідовано 12 тюрем. Всього і ліквідовано із-за того, що немає людей, які там можуть відбувати покарання. В нашій Рівненській області також ліквідована Дубинська колонія, немає людей. Дійсно, чи не найбільша увага громадськості сконцентрована на створенні Вищого антикорупційного суду, та у доцільності такої структури досі сумніваються. Питання антикорупційного суду – це питання дуже дискусійне. Особисто я не підтримую цю ідею. Як на мене, дані питання можуть бути вирішені тими судами, які є. Питання забезпечити можливість працювати, щоб суддів було достатньо, а не так, як в нас в місті Дубному суддів не вистачає, в ОСІ, в інших судах. Тобто має бути достатня кількість суддів, і тоді не буде потреби, в принципі, в тому антикорупційному суді. Також мало відомо громадськості про зміни, які відбуваються на місцях у судах. В нашій області з 18 місцевих загальних судів буде 8 окружних судів. Тобто буде проходити процес злиття окремих судів. І що це передбачає найперше? Це передбачає те, щоб швидше розглядались справи в судах. Які? Особливо ті, котрі потребують колегіального вирішення. І я думаю, цим рішенням буде такий результат досягнуто. Також буде ліквідовано суди господарські місцеві, але на їх місце вже створено, згідно указу, окружні суди. Попереду, згідно реформи, на Україну також чекають впровадження системи електронного правосуддя, розблокування роботи Конституційного суду, початок роботи Вищого суду з питань інтелектуальної власності. Але про всі тонкощі змін громадяни, на жаль, обізнані мало, кажуть експерти. Тому важливо не лише інформувати, а й стимулювати українців до контролю над ефективним виконанням реформи. Ірина Лаговська, Ярослав Бондарчук, випуск новин.